Село Оборони відбили 8 атак окупантів в районі села Роботине та північно-західніше Вербового на Запорізькому напрямку. Про це розповів Суспільному речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штопун. Атакує ворог в основному невеликими групами до мотострілецького відділення, максимум 10 чоловік. Броньована техніка задіюється не масово, можна сказати, одинично. Загальні втрати ворога за добу минулу на Запоріжжі склали 92 особи. Знищено 26 одиниць військової техніки. Це в основному безпілотні літальні апарати типу FPV, ну і інші розвідувальні. Окупанти також завдали авіаударів по Оріхову і Новодарівці. На цьому тижні було незначне просування. Наші воїни покращили тактичне положення в районах Роботиного і Вербового. За словами бійця Легіону Свободи Костянтина Денисова, на Запорізькому напрямку окупанти намагаються посунути сіру зону. Втім, успіхів не мають. Активно працює їхня авіація, вони постійно накриваються з артилерії, гради їхні працюють беззупинно, це така от особливість. З мінометів вони працюють по нашій піхоті, намагаючись вибити з опорників з певних позицій. Ну і під прикриттям бронетехніки ходять в атаку. Ну, вони намагаються зараз посунути сіру зону в нашу сторону і відбити ті лісополоси і лісопосадки, які вони втратили, і вирівняти лінію фронту. Великих успіхів у росіян немає, тим паче і наші побратими ходять в контратаки і вибивають російську техніку. Дуже добре працюють наші FPV, дальнобойна артилерія.